Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на Радіо Воскресіння у програмі «Роздуми над Святим письмом». Минулого разу ми з вами розглядали уривок, який знаходиться на початку 8 глави Євангелії від Марка, де є представлено євангелистом помноження хлібів. І сьогодні ми розглянемо наступний уривок. Слухаймо текст. Тоді вийшли фарисеї і завели з ним суперечку. Вимагали від нього знаку з неба, ставивши його на пробу. Зітхнув же він з усього свого духу, та й каже: «Чого бо це поріддя домагається знаку? Істину кажу вам, не дасться у тому поріддю знаку». І покинувши їх, знову сів у човен і поплив на той бік. Минулого разу ми з вами зауважили, що Ісус після помноження хлібів переплив у цей долманутський край, невідомий край, про який згадує тільки євангелист Марко. І саме там, так виглядає, учні навіть не встигли вийти з човна. Бо відразу, як тільки вони тоді прибули, вийшли фарисеї і завели з ним суперечку. Виглядає, що тільки Ісус вийшов із човна, де відразу опинився у тому середовищі фарисеїв, які накинулися на нього із запитаннями. Є цікаво, що Марко зазначає про те, що йдеться про певні оті суперечки, ставивши його на пробу. Отже, Марко використовує термін «пейрадзо», який може бути як випробування. В інших перекладах, як ви подивитеся, перекладають часом, як спокушали Ісуса. Оце пейрадзо Марко використовує у своєму тексті лише 4 рази. І коли ми дивимося, як він це робить, то ми можемо зауважити, що перший раз зустрічається це поняття в першій главі 13-му вірші, коли Марко описує подію після хрещення Ісуса, де він був спокушуваний сатаною. І отже, це спокушання, це пейрадзо стосується сатани. Інших 3 випадки стосуються фарисеїв. 2 з них безпосередньо фарисеїв, а один – це є такий випадок, коли ніби відгалуження фарисеїв, яких називали зелотами. Ви собі подивитеся вдома. Це є, отут ми маємо 8 глава 11 вірш, а тоді ще є 10 глава 2 вірш і 12 глава 15 вірш. Отже, у всіх тих випадках ми маємо справу із цією течією фарисеїв. В даному уривку, який знаходиться в 8 главі Євангелія, згідно тої структури, яку ми розглядали, це є 3 розділ 1 частини, де змальовуються стосунки Ісуса і учнів, чомусь Марко показав фарисеїв. І ми знаємо, що фарисеї в особливий спосіб відігравали роль ще в 1 розділі, де вони постановили вбити Ісуса, бо він є переступник закону. І отже, тут Марко показує нам те, що фарисеї почали сперечатися з Ісусом. І використовує у цьому реченні 2 терміни, які є дуже близькі у грецькій мові. Натомість в нашому перекладі воно згладилося через те, що в нас так неможливо передати оту гру слів. Натомість у грецькому тексті ми маємо термін, який стосується «завели з ним суперечку», так, це буде «сюдзетео». Так, і отже, сперечатися, дискутувати, «сюдзетео». А не мов би друга, адже той «сюдзетео» складається ніби з 2 частин – «син» і «дзетео». А потім другий раз у тому реченні вживає «дзетео», що означає «шукати»,
досліджувати. В нас перекладається як «вимагали від Ісуса знаку з неба», тобто «шукали знаку з неба». І отже, тим самим Марко хоче показати дуже важливу річ. Наголос ставиться на тому, що ці люди немов би пропонують шукати. Вимагають знаку. Так? І отже, це є ті, які вже знають, що робити. Адже вони постановили вбити Ісуса. То що вони шукають? Оце є питання дуже цікаве. Адже в даному розділі наголос ставиться на стосунки Ісуса і його учнів. І отже, виглядає, що ці люди, випробовуючи Ісуса, спокушаючи Ісуса, немов би хотіли до себе привернути його учнів. Немов би відтягнути отих учнів від Ісуса. Так? Ми бачимо, що учні не завжди розуміють те, що Ісус говорить. Деколи вони навіть залишилися і дали Ісусові піти самому. Тоді, коли вони розважали над чистим і нечистим, а Ісус подався у поганські терени. І отже, Марко показує, що у стосунках між Ісусом і його учнями є певна трудність. І отже, тут, немов би ні звідки, з'являються фарисеї і накидаються на Ісуса, вимагаючи знаку з неба. Є важливо розуміти, що цей уривочок, який ми сьогодні розглядаємо, він знаходиться між помноженням хлібів і між тим, що Ісус говорить із своїми учнями про хліб. І отже, Марко немов би хоче показати читачеві, дивися, минулого разу, от в минулому уривку, я тобі представив те, що стосується дуже великого моменту помноження хлібів і насичення хлібами тих голодних людей. Потім Ісус буде розмовляти про хліб, а тепер вони вимагають знаку. Радше шукають, немов би шукають знаку. І ми розуміємо, що коли хтось щось шукає, це означає, що він ще не знайшов цього. І Марко тут хоче показати дуже важливу річ. Фарисеї, немов би, хочуть учнів скерувати на іншу дорогу, закликаючи до дуже доброго шукати знаку з неба. Але в той самий час відволікаючи погляд учнів і їхні думки від помноження хлібів і насичення голодних людей у пустині, яке вчинив Ісус. І отже, від того знаку, який дав Ісус своїм учням, тим більше, що Він його повторив ще раз, фарисеї хочуть шукати знак з неба. І отже, вони немов би хочуть залучити учнів до пошуку того знаку, а тим самим сказати, що помноження хлібів не було жодним знаком. Що таке є оцей знак? Так? Звичайно, що ми розуміємо, що знак – це є, ну, може бути як певний відбиток, своєрідний символ. Так? Але це є щось таке, що дає нам пізнати певну дійсність. Скеровує до пізнання чогось більшого, до певної поведінки. Наприклад, коли загоряється червоне світло світлофора, люди зупиняються, а коли зелене, то йдуть. Отже, цей знак, який людина здатна відчитати, він і скеровує її поведінку, і водночас дає збагнути щось більше. Скеровує до чогось більшого, тому і фарисеї наголошують про знак з неба. Якщо ми б подивилися на Євангелії від Матея і Луки, то можемо зауважити, що при цій розповіді Матей говорить про знак
хоч повторює, що не дасться тому роду ніякого знаку, але говорить про знак Йони, про перебування отих 3 дні і 3 ночі в лоні риби, так? І тим самим даючи цей знак смерті і воскресіння Ісуса. Лука подає знаки, почавши від народження Ісуса, коли ангел, який з'являється пастушкам, каже: «Ідіть і побачите, ось вам знак, так, буде дитина в яслах, це є той Спаситель, який народився». В Євангелії від Марка немає нічого із тих 2 таких елементів, які ви можете бачити в Матея і в Луки. Марко, немов би, не хоче ні про що інше говорити, як тільки про оцей знак, який він повторив 2 рази. Помноження хлібів у пустинному місті і нагодування тих людей, які прийшли слухати слово, оголошене Ісусом. І тим самим Марко для свого читача хоче показати оцей дуже важливий момент. Оце помноження хлібів і є знаком. І до сьогодні Євхаристія залишається тим знаком присутності Бога посеред свого народу. Апостол Павло надзвичайно гарно говорить про цей момент у листі до коринтян, коли говорить про споживання одного хліба, який робить одним тілом усіх тих, що споживають цей хліб. Вказуючи, що цей хліб, який споживає церква, є центром, є тим об'єднавчим елементом для всіх тих, що приходять споживати цей хліб. Тому вдивляємося в цей знак, який дав нам Ісус через Євангелиста Марка. Пробуймо розуміти, що є люди, які хочуть відволікти наш погляд, як учнів Христових, до шукання чогось, немовби більшого, що походить з неба. Але водночас цей знак вже є даний. Тому наголос на хлібі, який є дуже великим знаком, бо він у себе вбирає труд, який потрібний для приготування цього хліба. І також те, що цей хліб не є для мене, а для того, щоб поділитися з іншими. Оце дарування хліба іншого і споживання хліба, як певний знак того, що людина потребує їжі, яку дарує їй Господь. Адже сіяч дуже добре знає, що якщо Господь не дасть доброї погоди, то його старання будуть марні. І отже, у тому знаку хліба Марко немовби показує, є величезнющий знак людської праці, людських старань, але також і Божої присутності, Божої ласки, яка дає нагоду людині виростити хліб, зробити цей хліб і дарувати його іншим для того, щоб вони могли споживати. Тому Ісус не дає знаку тим, які не здатні збагнути помноження хлібів. Вертається до учнів, і тоді розпочинає з ними розмову про хліб. Про це ми будемо говорити на наступний раз. До зустрічі через тиждень у вівторок о 7 годині вечора. Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.